Перший робочий тиждень після повернення. Новий старий губернатор Одеської області Сергій Гриневецький офіційно очолив регіон. На відміну від минулих подібних церемоніальних заходів, голову облдержадміністрації представляв громаді не президент країни чи представник уряду. Це зробив сам Сергій Гриневецький. Свідоцтво очільника ОДА він отримав наприкінці минулого тижня в столиці. Чиновник розповів, що в першу чергу займеться питаннями боротьби з коронавірусною інфекцією. Крім того, серед його пріоритетів – доля згорілого будинку Асвадурова на Троїцькій 25, ремонт мостів і лінії електромереж. Розкрив Сергій Гриневецький свої плани щодо кадрових призначень до своєї команди. На сьогоднішній день я пропоную должность первого заместителя Борису Алексеевичу Волошенкову. Мы с ним долгое время работали, когда я работал в области и когда я работал в Киеве. Он возглавлял очень интересное специальное подразделение по экономической безопасности, а затем, работая в службе внешней разведки, мне приходилось, работая в комитете по вопросам национальной безопасности и обороны, непосредственно контактировать и реализовать некоторые вопросы в пользу нашего государства. Светлана Фабрикант, гуманитарный блок. Константин Гой, финансово-экономический блок. Это то, что вот я пока определился. Дальше ведутся консультации.